Rainbow High. Перший сніг Поппі. Белла, розкажеш потім, чи виправдовує лижний будиночок сестер той хайп? Ну, звісно. І не хвилюйся. Ти зможеш стежити за тим, що ми робимо через мій стрим життя Вай. Белла, час летіти. Бувайте, скоро з вами зв'яжусь. Поппі, рада, що їдеш додому, бо я так. Насправді, я залишаюсь, бо тут буде сніг. А я ж раніше не бачила справжнього снігу. Це круто, але ж ти сумувала за пляжем. Скучала, та не можна ж прогавити перший сніжний день з моїми найкращими подругами. Джет Довсон дозволила надягнути костюм з льодового шоу. А, шкода, що я поїду. Але ж ти скинеш мені селфі зі снігом. О, утеплюся. Я чула, що снігу буде дуже багато. Напросилась. Тепер чекай лавини снігових селфі. Головне, щоб не справжню лавину. Сподіваюсь. Rainbow High. О, як ми продивилися шоу з випіканням печива аж 7 годин. Я піду спати. Спати? Ти що, жартуєш? Я така схвильована, що завтра побачу сніг. О, може підготую зимовий плейлист? Ідея! А влаштуємо завтра танцювальну вечірку і запросимо на неї усіх! Класно! А я підберу треки. Спробую трохи поспати. Завтра багато справ. Я постараюсь. Але я така схвильована, що, здається, і не засну. Вже сніг! Тепленько! До морозів готові! Джей, дось іде! Ходімо на двір! Там сніг усюди! Джейд попросила мене зробити маску для моторошної фотосесії або мій день мрії. А коли ти закінчиш, я б хотіла почути кілька порад від чемпіонки з фігурного катання в дитинстві. Нічого не зрозуміла, але сприймаю як згоду. О, привіт, Поппі, доброго ранку! Ось, диви всі. Ви готові зібратися вийти на двір? Скоро, але ще треба закінчити підготовку. Я не можу дочекатися вечірки, поки усі роз'їхались. А ви маєте побачити мої танцювальні рухи. Я ж не можу демонструвати під час навчання, бо вони надто кльові. А як щодо піти на двір? Ковзани, снігові янголи, зимові гуляння? Можеш нам спершу допомогти усе прикрасити, будь ласка. А коли закінчимо, усі разом підемо. Так, це ж справедливо. Зимова танцювальна вечірка. Rainbow High. Це зимова країна чудес! Отже, усі, хто на канікулах, приходьте на нашу зимову танцювальну вечірку. Але зараз ми йдемо на двір. Так, так, нарешті! О, час на роботу. Зустрінемось потім, добре? Так, так. Я закину твоє вбрання по дорозі. Так, Лід, привіт, я люблю. О, Боже, Поппі, ти ціла? Я й забула, що ти раніше накаталася на справжньому льоду. Не чекала, що справжній лід буде такий крижаний і слизький. Лише трохи практики. Вдалося! Ще кілька разів, і я стану профі! Гей! Дівчата!
Та будете гаряче какао з Rainbow Union? О, так, залюбки! Але ж ми пробули на дворі всього півгодини. А як щодо зліпити сніговиків? Або грати у сніжки? Або на санях? Там лише дюйм снігу. Цього мало, щоб зліпити щось. Так, ті сніговики будуть більше схожі на снігових хмурах. Але ж це мій перший сніг. Я не поїхала додому лише заради веселощів з вами. Думаю, нам треба зігрітися, Поппі. Тут стає надто холодно. Тому ви хочете просто піти всередину? Я пізніше вийду ліпити мурах. І, може, нападає більше і вистачить на снігових песиків. Але я спершу хочу трохи какао, щоб зігрітись. Так, мої руки вже закрижаніли. Ну, добре, дівчата, вийдіть. А я ще трохи тут побуду. Упевнена? Цілком. Бувай, Поппі! Бай-бай! Наліпимо купу мурах! Ура! Клас! Мені вдалося! Група А теж із нами. Хто знав, що хоч усі й поїхали, ми зможемо влаштувати крутезну паті. Привіт! Справжня Джейд! Як там гіпсова Джейд? В порядку. Маріса робить їй ельфійські вуха і ніс гострячком. І я маю сказати, що ми з нею реально на одній хвилі. Дівчата, я закінчила роботу і готова до ковзанів. А де Поппі? Досі катається. Пляжна дівчинка перетворилась на снігового зайчика. Ви залишили її саму на льоду? Початківицю? О, ні. Ого, як гурделить. Не так, як раніше. Хтось бачить Поппі? Рятуйте! Рятуйте! Є хто живий? Дівчата, я застрягла! Rainbow High.